Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про порятунок українцями євреїв у часи Другої світової війни. У нас в гостях Ігор Щупак. Ігор Щупак – кандидат історичних наук, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Закінчив Запорізький державний педагогічний університет за спеціальністю «Історія», докторантуру Запорізького національного університету, отримав сертифікат доктора філософії в Університеті Торонто. Заслужений працівник освіти України, автор більше 150 наукових робіт та 20 шкільних підручників історії. Одружений, має двох дітей. Хобі – дизайн інтер'єрів, стендап, футбол, наукова фантастика. Пане Ігоре, я радий вітати вас у нашій студії. Вітаю. Ну, власне, 14 травня, коли ми з вами сьогодні зустрічаємось, дуже багато дат. Це і День Незалежності Ізраїля. От безпосередньо сьогодні почалась наземна операція проти Хамас, проти угрупування, яке фактично запускало ці ракети. От 1700 вже на сьогодні. Але в Україні вперше відзначають день, коли українці рятували євреїв під час Другої світової війни. От у чому сенс цієї дати, чому от пройшло майже 80 років, чому вирішили відзначати саме зараз, з вашої точки зору? Я вітаю і щиро дякую за можливість спілкуватися. Справа в тім, що сьогодні ми живемо в умовах війни, в умовах того, що відбувається ще російська агресія проти України. І ми згадуємо уроки війни, і згадуємо уроки Голокосту. І для нас, для українського суспільства, пам'ять про війну є надзвичайно важливою. З іншого боку, ми знаємо, що пам'ять про Велику Вітчизняну війну в російському, радянському розумінні є стрижнем ідеології гібридної війни проти України і відродження нової імперії. І так виходить, що для Європи пам'ять про війну є актуальною, принаймні для Східної Європи, для колишнього Радянського Союзу. Взагалі, я вважаю, що якщо пам'ять про війну є такою актуальною, стільки суперечок, настільки збуджене суспільство, то це погано. Погано, коли професія історика є актуальною, тому що це означає, що суспільство більше дивиться назад, а не вперед. Але, очевидно, є певні речі, які ми маємо узгодити і з власним сумлінням, і з власним розумінням, що є добро і зло. І ось коли ми згадуємо про війну, згадуємо про Голокост, то, очевидно, рятування людей було єдиною позитивною сторінкою тої страшної історії, історії війни. І коли ми вивчаємо будь-яку трагедію, чи Голодомор українського народу 1932-33 років, чи депортацію кримських татар, до речі, наступного тижня і в нашому місті. До речі, я хотів сказати, да, лише у травні дати, 8 травня – День пам'яті примирення, 9 – День перемоги, 14 – от сьогодні перший, да, 18 – День депортації. От травень у нас весь у цих датах, що пов'язані з війною. Так, так. І, а потім ще буде 22 червня і інші дати. І, звичайно, от, ми будемо брати участь у заходах на пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу, який буде відзначатися і в нашому місті біля міської ради 18 травня, а потім буде зустріч в бібліотеці імені Маккейна. Але повертаючись до подій, пов'язаних з Голокостом і з іншими геноцидами, як історик і науковець, я вважаю, що надзвичайно важливо вивчати, як відбувалося знищення, відповідно до якої ідеології, механізми це знищення. Друге, обов'язково говорити про опір.
чи опір під час Голодомору, тому що повставали селяни, тому що були волинки, які, до речі, дуже серйозно досліджує наша професорка з Кривого Рогу Наталія Романець. Були інші форми опору і було рятування. І ось коли ми повертаємось до теми рятування, от принаймні зараз, що стосується подій Голокосту, це означає, що ми доповнюємо ті прогалини в історичній пам'яті, які були. Не можна уявляти українців, чи євреїв, чи вірмен, чи керемли тільки народами-жертвами. Це народи, які чинили опір, які відстоювали своє існування і відстоюють зараз можливості для свого розвитку, і народи, які жили поруч з іншими спільнотами, і представники цих спільнот, герої, представники цих спільнот надавали допомогу в критичні дні, як це робили українські рятівники та праведники народів світу під час Голокосту. Так, я думаю, далі ми більш докладно про це поговоримо, але от про сьогоднішній день, пане Ігоре, от питання до вас як до історика, які власне, можливо, наукові конференції, можливо, якісь наукові заходи відбуваються саме цього дня у Дніпрі? Ну, Дніпро є частиною України, і у нас відбувається і те, що в цілому в Україні відбувається. Я щойно повернувся з круглого столу, який був організований музеєм України в роки Другої світової війни і Українським інститутом національної пам'яті за участі нашого Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА. У цьому круглому столі, присвяченому якраз і питанням українських рятівників і тих критеріїв, за яким надають звання праведник народів світу, і конкретні питання по митрополиту Андрею Шептицькому, по блаженному Омеляну Ковчу, і конкретним обставинам того, які були умови для рятування, і чому настільки по-різному це відбувалося, скажімо, в Центральній Україні, в Західній Україні. Ось цьому був присвячений круглий стіл. Я мав задоволення спілкуватися і з колегами-істориками, зокрема Юрій Скіра, який є дослідником подвигу монахів греко-католицької церкви, яку очолював у часи війни митрополит Андрій Шептицький, і ізраїльські історики, зокрема і Катя Гусарова, яка є очільницею відділу праведників народів світу в Яд Вашем, і Вікторія Євтушенка, яка вела цю передачу, і Антон Драбович, директор Українського інституту нацпам'яті. Була дуже цікава розмова по багатьох пунктах, майже 3 години це тривало, і велика увага була аудиторії. Ну і мені приємно, що представники Ізраїлю, принаймні один з істориків, говорив українською мовою, а завершив він цю передачу круглого столу гаслом «Слава Україні!». Ми відповідно відповіли. Ну, мабуть, виходить, да, з України? Так, звичайно. Угу. Пане Ігоре, ну от, власне, ви згадали Яд Вашем, таке поняття, як праведник народів світу. От що це, можливо, хтось з наших глядачів не знає, що це за поняття, за якими критеріями його встановлює Яд Вашем взагалі, що це за інституція така? Ну, всесвітньо відомий центр вивчення Голокосту, як одного з найстрашніших прикладів геноциду, Яд Вашем був у утворений за рішенням уряду держави Ізраїль у 1953 році. Вже у 62-му році надали звання праведників першим 11 людям. Серед них була одна українка. Її прізвище Бабич. Але що це за звання? Це те звання, яке надає Яд Вашем від імені єврейського народу і від імені держави Ізраїль тим героям, які в роки Другої світової війни, попри нацистський геноцид, надавали допомогу євреям, яким загрожувало повне фізичне винищення. Є певні критерії, за яким надається це звання. Серед них це те, що людина, яка надавала допомогу, вона усвідомлювала, що вона надає допомогу єврею, і усвідомлювала, що їй загрожує смертельна небезпека. Що людина
не шукала якихось корисливих мотивів для надання допомоги і інші оці критерії. І керуючись цими критеріями, спеціальна комісія Яд-Вашем щороку оновлює цей список. І мені приємно сказати те, що, очевидно, більшість наших глядачів вже знає, що Україна посідає четверте місце в світі після Польщі, Нідерландів і Франції. На минулий рік, на 20-й рік нових підрахунків ще немає, 2659 українських героїв визнано праведниками народів світу. Так, ну я так розумію, що це не кінцева цифра, і от насправді тих, хто допомагав євреям, насправді набагато більше. Можливо, навіть інститут не в змозі от на сьогодні осягнути, да, от весь той масив інформації. Зокрема, і ваш інститут цим займається, я думаю, що буде якась співпраця. Безумовно. Ви знаєте, ось ми зробили ось такий графік, який показує, скільки було присвоєно звань праведник народів світу у різні роки. І ми бачимо, що за радянської доби до 91-го року ну, по два, по три чоловіки, значить, мали оце звання, а оце велика така експонента, значить, і бачимо по 200 за рік, це після 91-го року. Це тоді, коли Україна отримала незалежність, коли стали вільними академічні дослідження, коли тема Голокосту перестала бути табуйованою. З іншого боку, це тоді, коли були вже налагоджені нормальні стосунки між Україною і державою Ізраїль. Це тоді, коли чимало євреїв, які отримали можливість виїхати на історичну батьківщину, виїхали до держави Ізраїль і там давали свої свідчення. Але оцей графік є красномовний, і, на жаль, ми бачимо, що після початку 2000-х років цей графік йде униз, тому що дуже мало залишилося свідків тих подій, дуже мало залишилося врятованих і рятівників. І, звичайно, ви абсолютно праві, що величезна кількість героїв залишається ще досі невідомими. Ну, чому ось в Польщі, в Голландії така цифра? Тому що там були вільні дослідження відразу після війни, тому що польські і голландські історики, вони приїхали до Яд-Вашем і в першу чергу займалися цими дослідженнями, а в Україні це було те явище, яке можна назвати не пам'ять про Голокост. Тобто не можна було згадувати ані жертв Голодомору 32-33, ані жертв Голокосту, тому що була концепція єдиного радянського народу, це значить, що у всіх людей має бути єдина доля, а вона була різною. І що стосується тих рятівників, про яких досі, на жаль, невідомо, а про багатьох, можливо, вже ніколи не буде відомо, то справа в тім, що дуже важко працювати з джерелами. Тобто, якщо це спогади врятованих євреїв, очевидно, значить, це важливі свідчення. Якщо це спогади сусідів, але ж скільки на сьогодні залишилося живих свідків тих подій? І я займаюсь дослідженням цієї теми, і мені вдалося знайти деякі документи, матеріали, які можуть навіть когось здивувати. Наприклад, не всі знають, що після звільнення українських міст, містечок, школяри українські мали писати твір, що відбувалося за часів німецької окупації. І ось ці твори, вони залишилися в державних архівах. Є спеціальні такі деки, папки, коли я проводжу заняття навіть з учнями, я показую, вони намагаються прочитати, значить, ці рядки. І діти тих часів, 43-44 років, пишуть, які поневіряння вони зазнали, і пишуть при своїх сусідів, і пишуть, інколи можна знайти випадки, коли вони пишуть про факти рятування. До речі, діти дивуються, що їхні однолітки в ті часи пишуть про страшні події, як вони ледве залишилися в живих, в яких страшних нелюдських умовах вони були, а вчителька виправляє помилку. Одну, другу, третю, п'яту, значить, червоним, і внаслідок трійка чи двійка, як можна було поставити. Ну, очевидно, інші були підходи. Але дуже важливе джерело ще – це архівні матеріали, тому що, наприклад, у Львівському державному обласному архіві мені вдалося знайти
знайти документи нацистського німецького суду по відношенню до українців, які рятували євреїв і за це притягалися до кримінальної відповідальності. От такі які вироки були, до речі? Та вироки. Ось ці вироки. Ну, ось це, наприклад, осторога, значить, що не можна надавати допомогу євреям. Тобто про це люди знали. І якщо вони надавали допомогу, вони знали, чим тобто вони свідомо ризикують. Абсолютно. А ось, значить, до речі, з дистрикту Галичина це оголошення про те, як за порушення нацистського там закону покарання підлягають різні люди. У тому числі я оце обвів, значить, Ковальчук Михайло в Станкові, українець, вільний технік, за сприяння жидам. Тобто за те, що він оце в Галичині переховував євреїв. Так, слід відзначити, що під час війни, коли була окупація, Україна була поділена на декілька зон. Рейхскомісаріат Україна – це ми, умовно кажучи, да? Був дістрикт Галичина, були інші області. Пане Ігоре, я вас хотів ще запитатися от, про події, які передували, власне, Другій світовій війні. От 30-ті роки, да? 33-ті – це прихід Гітлера до влади. Початок 30-х років, точніше, перша половина, видається ряд антиєврейських законів. Були єврейські погроми, відома Кришталева ніч, так звана, 38-го року. От у мене до вас питання. Ви от аналізуючи, точніше, ці події, як вважаєте, це питання скоріше тоталітарного режиму, чи все-таки міжнаціональних відносин, які мали місце на той час у нацистській Німеччині? Бачите, як ви обізнані в історії, знаєте зони окупації, Рейхскомісаріат України, дистрикт Галичина і Трансністрію, таке інше. І справді були різні умови здійснення так званого остаточного вирішення єврейського питання, відповідно, різні умови для рятування. Щодо вашого питання, воно надзвичайно важливе і дуже складне. Взагалі вчені намагаються виявити передумови того страшного, що відбулося в 20 столітті. І, до речі, це ж не єдиний геноцид. Ми пам'ятаємо про вірменський геноцид 15-го року, про Голодомор вже згаданий, і про Голокост. Але питання, чому це розпочалося саме з Німеччини? Тому що треба забувати, що нацистська Німеччина є основним винуватцем у розв'язуванні Другої світової війни і основним винуватцем і організатором Голокосту, залучаючи до того, наскільки могла місцеве населення. Були різні передумови, їх виділяють зазвичай ідеологічні, релігійні, політичні, економічні, навіть соціально-психологічні. Але ви знаєте, це легко говорити, так би мовити, заднім числом, якби знали тоді, що до чого може призвести перемога націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Я би виділив декілька моментів. Перший, ідеологічний, були і ще і існує різні форми ксенофобії по відношенню до різних етносів, чи до вірмен, чи до азербайджанців, чи до українців, особливо зараз, як ми це бачимо, на жаль, відбувається, чи до євреїв. І антисемітизм, як форма цієї ксенофобії, вона мала ще релігійне коріння в тому плані, що були певні протиріччя між деякими доктринами християнськими і юдейськими, і це особливо значить мала в давні часи, в середні віки і таке інше. Що стосується політичних аспектів, то саме в Німеччині намагалися нові ці сили, тоталітарні сили, які очолював Гітлер і його поплічники, знайти внутрішнього ворога з одного боку, а з іншого об'єднати, значить, і об'єднати суспільство навколо цього, і з іншого подолати конкурентну боротьбу. Тому що, скажімо, Веймарська республіка, яка була встановлена після Першої світової війни, то творцем цієї Веймарської республіки було
демократичне суспільство. Ну, це соціал-демократи. Соціал-демократи, да. Серед яких були і євреї. Навіть один з співавторів Конституції був єврей. І коли боролися нацисти проти соціал-демократів, вони говорили, що вони борються і проти комунізму, і проти євреїв, і таке інше. Були економічні передумови, щоб просто пограбувати єврейське населення, і були ще особисті речі, пов'язані із самим Гітлером, з його особою, але головні передумови – це такі, що Європа була хвора на ксенофобію, у тому числі на протиріччя між німцями і французами, і між сербами і хорватами, між поляками і українцями. І Європа була хворою на антисемітизм. І саме 20-те століття показало, до чого це може призвести, до яких трагедій по відношенню до цілих народів і до всього світу. Ну і крім того, не забуваємо, що тоталітарна ідеологія, вона завжди продукує геноциди. Більшовицька тоталітарна ідеологія спродукувала голодомор і депортацію кримських татар. Нацистська тоталітарна ідеологія спровокувала Голокост і поневіряння інших народів. Так, пане Ігоре, якщо говорити про 39-45 роки, тобто роки війни, власне, які найбільш кричущі такі випадки геноциду саме єврейського народу ми можемо згадати? І от фігурує вже не одне десятиліття цифра близько 6 мільйонів жертв саме серед євреїв. Чи погоджуєтесь ви із цією цифрою? Дивіться, ми точних цифр ніколи не дізнаємось. Це приблизні підрахунки, які були, і які були проведені науковцями багатьох країн, представниками багатьох наукових спільнот. Справді, загалом нараховується приблизно 6 мільйонів євреїв жертв нацистського геноциду. З них, про це треба сказати, 1,5 мільйони, тобто чверть, це євреї, знищені на окупованій території України. Тобто 25% жертв європейського єврейства – це знищення на теренах окупованої України. І недарма відомий американський історик, до речі, наш партнер, він приїздив до Дніпра і ще приїде, Тімоті Снайдер, автор багатьох бестселерів, книжок, він написав книгу «Bloody Lands» – «Криваві землі» і назвав землі України, так само, як землі Польщі і Білорусі, кривавими землями, тому що тільки в одне 30-річчя, можна сказати, з 1914 по 45-й рік, десятки мільйонів людей були знищені. До речі, відповідно до його концепції, це була не Перша і Друга світова війна, а вони були складовими 30-річної війни, яка не припинялася і на так званий мирний період. Який же це мирний період, якщо в Радянському Союзі мільйони людей знищують під час Голодомору? Який це мирний період, якщо відбуваються міжнаціональні сутички? І справді оцей період з 14 по 45 і тим більше з 30 по 45 є одним з найстрашніших взагалі в історії людства. Так, пане Ігоре, якщо з іншої точки згору. От ми згадували так загалом про порятунок українцями євреїв, та й не тільки українцям, мабуть, да, от всіми, хто жив на цій території, так, незалежно від національності. От які ми приклади конкретні можемо згадати в цьому контексті? Та прикладів неймовірна кількість, і в наших роботах Інституту Ткума і Музею пам'яті єврейського народу Голокост в Україні про це говориться. Зараз готується до видання унікальна книга доктора Єгора Врадія, присвячена Ходоровському. Це людина, яка приїхала зі Львова під час окупації України до Дніпра і привезла кілька десятків людей. Це були євреї, які тут, у Дніпрі, він рятував. І, до речі, хочу сказати, що історії ці надзвичайні, про них можна дізнатися, хоча б тому, що Дніпропетровська область – це перша, очевидна, в Україні і, можливо, перший такий регіон в світі, де системно розпочалася така робота з увічнення
подвигу рятівників людей у страшні часи геноциду. І ось кілька років тому Дніпровська обласна державна адміністрація спільно з Українським інститутом вивчення Голокосту ТКУМА започаткувала проєкт «Праведники Дніпропетровщини». Проходив науковий форум міжнародний, було знято унікальний фільм «Праведники», режисер Титаренко, а продюсер Хазан. Було видано книгу «Українські праведники» і головне, пройшли громадські слухання, і в Дніпропетровській області з'явилося 14 вулиць, які носять імена праведників народів світу. Зокрема, і в Дніпрі це дві вулиці Ходоровського. Я відсилаю вас до книги Єгора Врадія. Це вулиця названа в рамках цього проєкту. І вулиця родини Зубкових, теж праведники народів світу, які вдочерили дівчинку, маленьку врятували їй життя. І саме до тих джерел я просто адресую. Неможливо розповідати, це буде довго, але я можу, якщо буде у вас час, хоча б кілька тижнів. У нас залишається приблизно, да, 3,5 хвилинки, так що трохи менше часу лишається. Пане Ігоре, я хотів трохи інше питання задати. От дивіться, наприклад, у якомусь селі чи місті України на початку 20-го століття народжуються дві людини. Вони разом виховуються поряд, разом ростуть, спілкуються з одним колом людей, приходить війна. Один рятує євреїв, інший їх здає нацистам. Тобто ви стикалися от в архівних матеріалах з такими моментами? І якщо так, то чому так відбувається? Це знову ж таки людська психологія чи що це? Ну, я не тільки в архівних матеріалах і в спогадах з цим зустрічався. Розумієте, коли приходить зло у вигляді тоталітарного режиму, чи більшевицького, чи нацистського, то спотворюється і совість людей, величезної більшості, і спотворюється свідомість людей. І велика частина населення, на жаль, вона стає лояльним до будь-якого режиму. Це ті люди, яких називають... Ну, як свадьба в Малиновці, да, красний, білий. Власть перемінилась. Mm-hmm. Це люди, яких називають bystanders, тобто з англійської це сторонні спостерігачі. Якщо ми говоримо про те, що хтось здавав своїх сусідів, байдуже, це могло бути і під час Голодомору, казали, а ось той Грицько, він там хліб заховав, значить, у стогу, чи ще щось заховав, чи під час Голокосту, чи під час інших трагедій, то люди чинили так, як їм диктувала влада. Тому що в ті часи видавати євреїв на знищення, у тому числі жінок, дітей, це було нормально, начебто. І деякі люди це чи повірили, чи хотіли навіть зиск від того отримати, тому що сподівалися отримати майно тих, кого знищать, отримати квартиру, хату, якісь привілеї. Якщо ж людина рятувала, то це герой. І ось варто сказати, що героїзм не може бути повсякденним, поширеним явищем. Героїзм – це виключне явище. Кілька процентів людей тільки здатні на самопожертву. І дивіться, ось відповідно до тих наказів, до тих документів, які я показую, значить, всі знали, що відбувається з тими, хто рятує євреїв. І якщо хтось попри це, попри смертельну загрозу, продовжував рятувати, він наражав на небезпеку не просто своє життя, життя своєї родини, своїх дітей. Хто здатний ризикнути своїми дітьми заради інших? І яка могла бути мотивація? Це була загальна людська якась совість, чи християнське якесь ставлення, чи щось інше. Це дуже цікаві випадки, тому і в своїх роботах я особливу увагу приділяю мотивації людей, які рятували інших. Пане Ігоре, питань же безліч залишається, але, на жаль, час. Така річ, самі розумієте. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Щупаком. На все добре.